Цьогорічна косовиця у Прилуках в порівнянні з 2020-м стартувала майже з тритижневим запізненням – 14 травня. Міськсвітло підприємство-підрядник роботу розпочало з центрального парку та вулиці Київської. Поступово переходили до косіння трави у віддалених мікрорайонах. Якість косовиці бажала кращого. На початку цього тижня в ході щотижневої апаратної наради міський голова Ольга Попенко наголосила на незадовільному виконанні робіт з косіння трави. Посадовець вимагала у підприємства-підрядника змінити графік, аби покращити результативність та тримати на постійному контролі якість виконання робіт. Я дуже незадоволена так, як коситься в місті. Організовуйте, як хочете, графіки роботи. Через затяжну холодну весну часті опади цьогорічна косовиця видалася нелегкою, говорять комунальники. Трава швидко піднімається. Проте бригади «Міськсвітла» на об'єктах постійно. Комунальним підприємством «Міськсвітло» на даний момент косить по трьох об'єктах. А саме вулиця Гвардійська повністю. Зараз ми на участку в районі Барвінка доходимо до вулиці Ярмаркової і також будемо спускатися вниз до 1 травня. У центральному парку та по Київській комунальники косять вже вдруге за місяць. Задіюють не лише газонокосарки, а й спецтехніку. Інша бригада в нас робить покос трави по центральному парку в районі висадки сакур. Ну і третя бригада, як ми бачимо, на цій локації, вулицю Київську, йдемо вже по другому разу, так само, як і центральний парк. На даний момент тут знаходиться трактор, він косить за два квартали вперед, там більше трошки трава. За один покіс бригада косарів викошує більше 100 гектарів. Загалом за період травня по кінець вересня, стільки приблизно триває сезон покосу трави, комунальники обкошують 450 гектарів.